Кириленко, і за нею до участі в цій справі дружина Руслана Онищенка, і ми представляли інтереси. Значить, 29 числа відбулася прес-конференція за участю адвокатів. Вона була присвячена подіям 9 серпня 2018 року, а саме тій провокації, яка відбулася в київському СІЗО номер 13, пов'язана з побиттям, жорстоким катуванням, в тому числі нашого клієнта. Також конференція була присвячена побиттю адвоката Кармазіна, який теж нещодавно був залучений до участі у цій справі. Ми повідомили про ті обставини, які відбулися 9 числа, судове засідання, яке відбулося 15 серпня в Білоцерківському міськрайонному суді Київської області, а також про наше спілкування мало місце безпосередньо в колонії номер 35, Білоцерківська в місті Біла Церква, де незаконно поміщений наш підзахисний із київського СІЗО номер 13. Під час прес-конференції адвокат Сергій Крижанівський, він був, так би мовити, модератором цього заходу. Так несподівано повідомив про те, що один із екс-бійців Торнадо нібито є агентом ворожих спецслужб, зокрема, там називалось і ФСБ, і так далі. Для нас це було несподівано, тому що він нам про це нічого не говорив. Джерело його доказів нам невідоме. В принципі, він не посилався на будь-які докази. Це було, я не можу стверджувати голослівно. Принаймні, нам такі докази невідомі. Звідки він їх взяв, ми не знаємо. Це що стосується... Чи були в нього взагалі ці? Чи були вони взагалі, теж невідомо. Тому, що ще можна сказати? Наскільки це відповідає дійсності, ми не можемо говорити, тому що в нас таких доказів немає. Вадим, ми беремо на себе відповідальність і спростовуємо цю інформацію, оскільки до цього часу у нас немає в розпорядженні таких доказів. Саме голослівна заява пана Крижанівського ні до чого не приводить. Просто це недостовірна інформація, будемо так, м'яко сказати. Може питання? Да. А як щодо адвокатської етики, чи мав він право робити таку заяву? А що може прокоментуйте? Ну, ваша честь, вибачте. Професійне. Бачите, ми не маємо права з точки зору адвокатської етики давати зараз якусь оцінку діям Крижановського з точки зору адвокатської етики. Тому це має право зробити кожна особа, звернутися до дисциплінаркомісії з скаргою на протиправні дії, наприклад, якщо він вбачає в діях Крижановського протиправні. А як людина, як адвокат, що ви думаєте? Як людина? От як же про вас так і сказали, що ви агент ФСБ? Дивіться, я вам скажу, колись у мене були неприємності, то я що робив? Якщо людина не довела, я просто звертався до суду і відшкодував матеріальну, моральну шкоду. І це було в далекому прошлому, я відшкодував тоді 4,5 тисячі доларів моральної шкоди, можете собі уявити. Тобто це дуже таке суворе звинувачення у такій діяльності в лапках скам, тому повинні бути наслідки цього. Але це все повинен робити та особа, яка у цьому зацікавлена. Ну, мається, що зачіпає його права та інтереси. Панове, колеги, є якогось запитання? Так, в мене є запитання, воно стосується судового процесу, і наскільки мені відомо, весь процес йде в закритому режимі. Прокоментуйте, наскільки це законно, можливо, і чи будуть подаватися клопотання стосовно проведення судового процесу в якійсь частині відкритому режимі? Нагадую вам, що нас залучили до участі у цій справі, яка зараз розглядається предметом апеляційного розгляду на стадії апеляційного провадження. То коли ми вивчили ці матеріали, то ми звернули увагу, що судовий розгляд у суді першої інстанції здійснював у незаконний спосіб, оскільки не всі статті підпадали під закритий розгляд, а тільки одна стаття, там є 156. І тому суд би мав би проводити хоча б принаймні частковий закритий судовий розгляд по тим статтям. І тому, коли ми ознайомилися з матеріалом кримінального провадження, то ми звернули увагу, що попередні захисники, тут я завжди, я жорстоко до цього відношусь, якщо ти взявся за долю людини, то повинен за це відповідати.
Ні одного клопотання не подали. Жодного. Ну як це? Що це за захист? І тому, коли ми нас залучили до участі у справі, перше із клопотань, воно ще не розглядалося, оскільки по суті ще й не проводиться судовий розгляд. Клопотання про негайне відкрите судове процесу відкритого судового розгляду. Ми це написали. Більше того, я повідомлю, що рішення про закритий судовий розгляд судді апеляційний суд проводить суддя-доповідач. В нашому випадку колегія прийняла. Тобто вийшли за межі неповноважень. І тому на наступне судове засідання обов'язково ми будемо звертатися з клопотанням про частковий судовий розгляд, відкритий, щоб люди бачили, що відбувається. А то ми кричимо там судом, вибачте таку термінологію, ну, говоримо дуже правдиву, голосно говоримо про це, про цю правдиву інформацію. А судовий процес закритий. Тобто не доходить до людей інформація про те, що відбувається насправді. І тому ми будемо наполягати і вже підготували клопотання. Більше того, я вам скажу, що наша апеляційна скарга міститься на більше 1200 там чимось аркушів, оскільки матеріали кримінального провадження на 89 аркушах, томів. Кожний том по 500 сторінок. Ви уявляєте собі, яка це маса? Тому тільки відкритий судовий розгляд, тільки за участю громадськості буде контроль, здійснює певний контроль над судом. Можна питання? Так. Да. Дякую за відповідь. Хочу, може, питання до Лізи Богуць. Вона людина, яка займала захистом Северян Донгадзе і має дуже досвід врятування по таких справах притверзних. Ліза, от твій коментар з приводу цього заяви Крижановського адвоката. Ну, або просто коментар. По поводу агента ФСБ, що? Так. Ну, у нас каждый второй, я тоже агент ФСБ. Все, кто сидит здесь, завтра тоже будут объявлены агентами ФСБ. Все, кто хотя бы какое-то сопротивление оказывает этой действующей власти и их методом уничтожения патриотов, все являются агентами ФСБ. В ближайшем будущем, я так думаю, мы окажемся в той ситуации, что вообще все добровольцы были агентами ФСБ. А вот, например, там Виктор Медведчук, или там Новинский депутат, или там еще кто-то из этой оперы окажутся истинными патриотами Украины. Хочу поддержать адвоката в плане того, что ни в коем случае нельзя проводить такое громкое дело в закрытом суде, рассматривать. Поскольку происходит не просто закрытый суд, а манипуляция закрытым судом. Заведомая манипуляция сознанием граждан, потому что вытягивается и выносится на всеобщее обсуждение та информация, которая выгодна исключительно прокурорам. И в данном случае студии Matheus Pictures, которая еще, по-моему, в 2016 году на передаче Савика Шустера, Matheus вышел с абсолютно кричащими документами, и он рассказывал о каких-то совершенно чудовищных фактах, и тогда он почему-то не побоялся, что это как-то повлияет на детей, на матерей и так далее. А теперь он говорит, что он не может, потому что как бы это вызовет невроз у очень многих граждан Украины. Невроз вызывают сами Матеос, Луценко, Порошенко и так далее. Поэтому если они хотят, чтобы не было невроза, им нужно подавать в отставку и уходить вообще со своих должностей, освободить Украину от себя, любимых. Поэтому весь суд, все рассмотрение должно быть исключительно открытым, для того, чтобы мы понимали, что происходит, для того, чтобы мы понимали, что действительно тех, кто писал заявление о знущаниях над собою и как комбата, и как заместителя комбата, что этих людей вообще нет, не существует, нет живых их, или они где-то сейчас скрываются в Москве. Мы все это уже проходили. Мы этих зайца, волка и так далее, всех этих вот, да, свидетелей, которых в живых не существует. И более того, это же не только в этой ситуации и было чудовищное обвинение мэра Вышгорода во взятке в 1000 евро, которое не то чтобы не подтвердилось, рассыпалось буквально уже в суде, когда избиралась мера пресечения. Это чудовищные факты. И там тоже оказался свидетель, которому СБУ передало украденный паспорт для того, чтобы он заявил, что это именно он давал взятку. А в апелляционном суде оказалось, что прокуроры уже говорили, что они его не могут вызвать, потому что он защищает интересы государства в ДНР,
как этот самый агент невидимого фронта и так далее. То есть все вот эти вот вещи, которые нам лепит прокуратура и показывает как достижения своих расследований, как факты, которые прямо вот ну, настолько обеляют деятельность прокуратуры, они чудовищные по своему идиотизму, полному идиотизму. Нельзя считать людей идиотами. Нельзя считать нас всех вообще вот абсолютно не разбирающимся в элементарных фактах. В элементарных. Поэтому, когда нам говорят, что суд будет закрытый, а тут же на второй день говорят, что мы вам сейчас расскажем с этого суда отдельные факты, отдельные эпизоды, которые вас потрясут, то извините, тогда вы должны садиться в тюрьму, потому что вы разглашаете тайну следствия или тайну того закрытого суда. То есть вообще вот это вот все нужно просто прекратить, передать рассмотрение в открытый суд, и чтобы люди уже сами видели те факты, которые показывают, что сама власть это все сфабриковала. Дима, я хочу доповнити, щоб не повертатися. Так. Дивіться, ви правильно сказали, хтось дивився цю передачу Шустера. Ну що кидались в очі, те, що він оперував, пам'ятаєте, він оперував, що там все є, в мобільних телефонах. Вилучили ми ознайомились зі справою, де ж ті мобільні телефони, що там задокументували, вони самі документували протиправні свої дії. Де ті мобільні Матіос телефони? Більше того, Матіос, я тоді говорив на прес-конференції, не володіє елементарною юридичною термінологією. Якщо ви пам'ятаєте, він казав, ми будемо перевіряти згідно показів. Ну це стидоба. Ви хоч кодекс відкрийте. Там покази це тіла є, покази одягу, покази фільму, а є показання, це зовсім інше. Тобто воно не володіє зовсім елементарною юридичною термінологією, він головний військовий прокурор. Ганьба! Треба виганяти негайно, так як і Луценко, який, до речі, затверджував винувальний акт тут. По цій справі. Він не мав права затвердити Луценко. Чому? Бо він не юрист. Бо перед тим, як затвердження, він повинен знати, чи правильно кваліфіковані дії, чи правильно встановлена суб'єктивна сторона злочину. Це юридія. А як ти можеш? Ти ж не юрист. Оце так відбувалася політична розправа над нашими героями, тернадовцями. Я не боюсь цього злого сказати. Він політичний діяч, мать. Він працює на користь влади, на користь якогось замовника. Ні, ну я з точки зору права кажу, з точки зору матеріалу, а не там, на тому, що розказують небелиці всякі. Може бути питання ще від преси. У мене вопрос такого характеру, що касаємо Руслана Нищенка після його медицинських препаратів, що йому вводили не капель настроєно, як він себе чувствує і як чувствують себе всі остальні. Це Вадим Костенко зараз відповідає. Адвокат Костенко, значить, ми 15 серпня ми прибули до Білоцерківської колонії номер 35 милі в місті Біла Церква, і у нас ну, було побачення спецзапису. Ну, те, що ми побачили, нас шокувало, тому що він був весь побитий, у нього були синці на обличчі, під очима, були крововиливи в очі. Значить, йому з медичної допомоги він нам заявив, що пізніше він це підтвердив на судовому засіданні, що йому медична допомога фактично ніяка не надавалася. Йому фельдшер колонії колов препарати сечогінні для того, щоб в нього він був обличчя було запухше, для того, щоб убрати ці отюки, йому кололи цей препарат. Але це ще призводило до ще більших його страждань. Чому? Тому що йому сильно забиття нирок було. Він каже, я, ну вибачте, ходив в туалет із кров'ю, розумієте? Да, тому це йому ще гірше було від того, що йому кололи ці препарати. Фактично йдеться про навіть не про жорстоке положення, а про катування. Ще. Він про це говорить, не треба мені цього кололи. Далі, що стосується, ну в нього там ще були тілесні ушкодження, він шкутильгав на одну ногу. Йому взагалі медична допомога не надавали. Судді він каже, він погано себе почував. Засідання відбулося, до речі, в самій колонії. Суддя якось так не реагувала, тому що ті вимоги, які ми спочатку поставили, ну, негайне звільнення, тому що, як ви знаєте, процесуальний закон вимагає, що 60 днів повинно бути, кожних 60 днів продовження строку запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою. Це була загальноєвропейська вимога, і вона була імплементована в новому КПК 12-го року, але на практиці воно не виконується. Більше того, поміщення в колонію, в саму колонію, із СІЗО, він не є засудженим. В нього вирок не набрав законної сили, тому його не мали права, коли це порушення принципу презумпції невинуватості. Фактично його посадили, вже помістили в місце позбавлення волі, де людина відбуває покарання. Хоча вони придумали собі таке поняття, як
дільниці СІЗО. Це свого роду такі філіали СІЗО. Є положення ще 2003 року, але, на жаль, воно не скасовано, тому що після Майдану новий міністр юстиції фактично зачистив всю нормативну базу під себе. Він всі нормативні акти, що стосуються перебування, режиму, регламент знаходження в місцях позбавлення волі, він ці накази змінив, а крім цього положення. Воно є незаконне, тому що ці дільниці, ну, я б їх назвав, це, знаєте, свого роду такі філіали Гуантанамо, тобто такі таємні тюрми. По суті, по факту, тому що вони є незаконні, вони не відповідають вимогам Кримінального процесуального кодексу, Кримінально-виконавчого кодексу, вони не передбачені законом про попереднє ув'язнення. Тобто в будь-якому разі це незаконно. Вони виписали, до речі, я хочу звернути увагу, 9 числа відбулася провокація в СІЗО, номер 13, да, в київському СІЗО, а сам так званий наряд, виписаний міжрегіональною комісією, 8 числа, тобто вони вже заздалегідь готувалися оце виявити. Тому говорить про те, що там якийсь був бунт, заворушення, організоване бійцями торнадо. Це все неправда, це не відповідає дійсності. Ну і в подальшому, на жаль, ми попросили суд, коли ми побачили те, що відбулося, розглядалося питання про в порядку статті 206 КПК. Що це означає? Це якщо будь-який суддя, будь-якого суду, в межах юрисдикції якого є, він, йому стає відомо, що людина незаконно позбавлена волі, тим більше вона закатована, він зобов'язаний негайно розглянути заяву. Ми подали таку заяву. Так от, коли ми побачили, що він був жорстоко побитий і закатований, ми звернулися з додатковою вимогою, щоб не просто його направили на судово-медичне обстеження, як це передбачено статтею 206 КПК, а щоб його направили в лікарню для надання йому реальної медичної допомоги. Суддя перекрутила все, сказала, що ви просили негайно на обстеження. Та ні, не просто. Дайте йому, ви ж бачите, в якому він стані. Він каже, я втрачав свідомість. Його помістили у камеру одиночку. Це вже Європейський суд, є рішення Європейського суду. Це катування. Він каже, я втрачаю свідомість, мені ніхто не може допомоги надати. Розумієте, це теж катування. І фактично суддя Білоцерківського суду, слідчий суддя, вона продовжила це катування. Таким чином, ухваливши це рішення, від 15 серпня. Також хочу звернути увагу, не ще коротко. Ми подали апеляційну справу з цього приводу. Ну, апеляційний суд Київської області, вони навіть не прийняли їх до розгляду, мотивуючи це тим, що не передбачено КПК. Дійсно, КПК передбачає чіткий перелік судових рішень, слідчих суддів, суду, да, які можна оскаржити в апеляційному порядку. Ну, так, да, в цьому сенсі є певна несправедливість, да? Тому що якщо, наприклад, суддя ухвалює абсолютно незаконне, свавільне рішення, порушує грубо права людини, і його не можна оскаржити. Це справедливо чи ні? Безумовно, несправедливо. Але ми оскаржили. Так от, є практика вищих судових інстанцій, попереднього Верховного суду України, вже нового, так би мовити, Верховного суду, який говорить, що незважаючи на те, що не передбачено КПК рішення, їх можна оскаржити, можна. Для того, щоб усунути ті порушення, які були допущені слідчим суддею. А однак, і, до речі, є рішення від 23 травня Великої палати, яка сказала, можна. І чим, знаєте, який основний мотив? Ефективність права. Тобто підзахисний може отримати таке рішення, може оскаржити його, для того, щоб відновити своє право, і це повинно бути ефективно. Ось основна мотивація Великої палати. Однак виходить так, що суди застосовують цю практику, навіть Верховного суду, вибірково. По суті, вони дискримінували нашого підзахисного, тому що вони сказали, ні, от для певних людей можна так робити, а от по вашому клієнту такого робити не можна. Ми не можемо інакше інтерпретувати такі дії апеляційного суду. А рішення суда було, що йому повинні були дати медичне обслідування? Значить, да, ми просили, негайно, як закон вимагає, негайно направити його на обстеження судово-медичне, негайно його звільнити, тому що він не мав права в принципі знаходитися, як з точки зору процесуального закону, більше 2 місяців. І він незаконно був поміщений в виправну колонію, тому що він не є засудженим. Ну і безумовно перевірити ці обставини з точки зору кримінального кодексу, тобто повинні були внести в ЄРДР і розпочати судове розслідування. Це було доручення судді Шевченківському управлінню поліції. Я не знаю, що він там перевіряє чи не перевіряє. Але з урахуванням того ми ще просили надати негайно йому медичну допомогу. Оце все суддя проігнорувала повністю. Добре. Адвокат Каменець.
Єлена. Ну, що я хочу ще додати? Ще в нас є хлопці-торнадовці, які були 9-08 теж жорстоко побиті. Да? На сьогоднішній день четверо знаходяться в слідчому ізоляторі київському, номер 13. Так? Також є Ляшук Даніїл Маджахєд, да, який знаходиться в Марцусовській колонії, в Бориспільській виправній колонії номер 119. Також писали клопотання з колегами про негайне звільнення, відмовлено, але тільки було задоволено клопотання щодо судово-медичного обстеження. Судово-медичне обстеження не проводилось. Ми знову ж таки звернулися з клопотанням до Бориспільського районного суду з іншими вимогами перевести знову ж таки Ляшука Даніїла до Київського слідчого ізолятора. Проте нам було відмовлено. Одна з вимог була щодо обстеження умов знаходження Ляшука Даніїла. Прокурор після судового засідання пішов подивитися. Зараз будемо робити з колегами адвокатський запит щодо того, яке є складений акт чи ні. Також ще хочемо зазначити про те, що коли на судове засідання представник колонії надав довідку щодо стану здоров'я Ляшука Даніїла, це був просто парадокс. Значить, було написано, що були невеликі ссадини, стан здоров'я нормальний, скарг на здоров'я не надходило. Може питання по суті? Наскільки я знаю, до нього приїжджала Денісова, омбудсмен. Чи приїжджала, чи не приїжджала? І були якісь пісні дії і наслідки при поїздці, приїзду і там його розслідування? Ну, наскільки відомо, на станом на 28 серпня Денисова не приїжджала. А до кого приїжджала Денисова тоді в СІЗО? Денисова приїжджала в СІЗО, а Ляшук знаходиться в Бориспільській виправній колонії номер 119. А якраз в СІЗО приїжджала вона до Пламедяли, Холода, Гульчука і Куста. Якраз вона приїжджала, дивилася на їх стан, ну, у нас їх ссадини, побої, підтьоки. Також вона дивилася на умови, де вони перебувають. Як состояние Максима? Даниила. Нет, я просто спрашиваю, как состояние Максима? Потому что был жесткий сбит, как Максим, как Руслана Нищенко, как его состояние? З приводу бучанських хлопців-торнадовців я не можу сказати, там, напевно, більше інші адвокати займалися. Сушко. Зараз буде Сушко, ми чекаємо Сушко, він теж буде. У вас є що сказати, так? Теж пані адвокат, будь ласка, представтесь. Федорова Світлана. З приводу продовження Бориспільській виправної колонії, ось ця довідка, стосовно, я хочу її огласити, медична довідка, в якому стані знаходиться Ляшук Даніїл Олександрович. Ляшук Даніїл Олександрович, 01 година 95-го року народження. По прибутті до державної установи Бориспільська виправна колонія номер 119 9.08.18 року був оглянутий черговим медичним працівником, лікарем-терапевтом медичної частини. Під час огляду були виявлені ссадини голови, шиї та тулуба, справа без клінічних ознак запалення, що зафіксовано у акті первичного медичного огляду та зроблена відмітка у відповідному журналі. Безпосередньо скарги на здоров'я були відсутні. І що саме цікаво в цій ситуації, що коли він при розгляді клопотання пояснює суду свій стан здоров'я і каже, що в нього на даний час він не відчуває кінцівки пальців. Взагалі, бо так сильно були стиснуті наручники на руках і так його лупцювали, що у нього оніміло взагалі, то він не відчуває, він торкається, він як до мертвих кінцівок. Суддя на що не прореагував, в залі засідання це відбулося. І ось така ось медична довідка, це тільки про кінцівки пальця, то, що він там побитий, як всі інші, і ноги травмовані, і все тіло травмовано, то на це ніхто не звертає уваги. По-перше, це одна ситуація. Друга ситуація, коли прокурор стосовно чого він пішов дивитися умови його тримання, то він розповідає, що він знаходиться нижче уровня
землі, тобто в підвалі. До нього, коли на вулиці дощ, щось просто біжить вода, отак от у віконці якесь там, хоча це віконцем назвати неможливо, там воно так якось рішить прямо в камеру, так оце. Ну, просто антисанітарне таке. Антисанітарні умови, таракани повністю всюди бігають. З умивальнику, який там є, кран з умивальником, перегородки немає взагалі, тобто ніяких умов для слідчого ізолятора, як вони кажуть, де ізолятори, відсутні. З крану відкривається кран і відтуда випадає слизняк, а потім біжить, як вони самі називають, кока-кола, вода кока-кола. То які це можуть бути умови взагалі? Це знову таки, це катування, це просто не тримається, просто катування, що знущання над людиною. Це все, за що ми тут і говорили. А стосовно хлопців, які утримуються в слідчому київському ізоляторі на спецпостах, то там взагалі їх найкраще друзі – це таракани. Їх там неймовірно така кількість, що вони по них повзають, сплять, і воно це взагалі. Оце там, де була Денисова, стосовно Денисова, кого вона відвідала, то вона відвідувала Гульчука Бориса. Куста, ну... А які заяви були від Денисова, чи висновки її, ну, візиту? Денисова вже сказала, писала? Ми надали запит, але ще відповідь не отримали, що які були нас, ну, які результати цих їх відвідувань. Але з розповіді хлопців, то результат був такий, що прийшли вчитель лікаря, просто запитали, який стан здоров'я, не обстежуючи, просто так от на слово. І все. Добре, якщо можна? Можна. Оце? Дякую. Лиза, прокоментуєш, ти як ти вважаєш, що правильно, що катування в СІЗО? Ну, взагалі, вся... Ну, даже сама постановка вопроса странная. Считаю ли я правильным катуванием? Я скажу, что вообще мы дошли в нашем государственном устройстве до полной ручки, когда перевернулось все. Когда наша власть, суды, прокуроры стали преступниками. Все, абсолютно. По такому можно стать агентом ФСБ. Это все они агенты ФСБ. Я даже недавно статью об этом написала, что за все 27 лет практически проукраинской, истинно украинской власти, которая заботится о своем народе, не было. И провела анализ. И действительно получается, что то КГБ, которое еще было в наше советское время, оно до сих пор нами рулит. А граждане Украины находятся под ухными кроликами у этой всей нашей пророссийской власти, которая никуда не девалась за все эти 27 лет, а только усиливала свои позиции. Поэтому мы сейчас живем в очень интересный период, и до выборов осталось совсем немного, и нам всем нужно подумать, или мы дальше пойдем по этому пути, или дальше уже невозможно жить, потому что уничтожат всех точно так же, как уничтожают методично сейчас бывших батальонов, бывших добровольцев батальона «Торнадо». С некоторыми из них я дружу, и в Фейсбуке мы постоянно переписывались и с Русланом Онищенко, и с Миколой Цукором, и с Максом Зуевым. Поэтому я вам скажу так, что вот мне недавно написали, периодически пишут ребята, которые занимаются нашими колониями и бесчеловечными условиями содержания вообще всех заключенных, не только торнадовцев, всех заключенных. Один из вопиющих фактов мне присылали о колонии в Днепропетровской области, где не только там тараканы выпадают из кранов, а вообще настолько ужасные условия, где люди работают на химии и заживо гниют, заживо медленно там гниют. Вот мне очень хочется... Вы на химии? На химии. Поясни, я разумею. Ну, они работают с химическими материалами, которые им привозят для работы, ну, фактически рудники. То есть, если это интересует материалы, я могу передать, но они уже переданы, опять-таки, в прокуратуру. Прокуратура пытается разобраться с этими фактами, но мы прекрасно понимаем, как прокуратура с этим совсем разбирается. Когда мажоры вообще от всего освобождаются, когда... Ну, о чем говорить? Мы все знаем, насколько преступна наша власть. Она патологически жадна, она патологически преступна, она патологически держится за свою власть, потому что она понимает, что она вся сядет. Так вот, когда она сядет? Вот мне кажется, что она должна сесть именно вот в те колонии, вот именно в те колонии, в те умовы, в те условия, и весь остаток своей жизни работать для того государства, которое она методично уничтожала все 27 лет. Я думаю, что вот это вот будет настоящим, не нужно никакой смертной казни, это и будет
смертная казнь. Медленная, мучительная. Вот так же, как они издеваются над народом, пусть получат все сполна. И настоящая. Заслуженная. Главное, заслуженная. Почему я дам слово Виктору Проджигідзе, він речник роти Торнадо, він теж давно захищає хлопців і допомагає всім, чим може. Віктор, тобі слово. Якщо може, встань, щоб побачити твою класну майку, ага. Таку правильно. Ну, я не адвокат, і тим більше, ну, у мене більше відкрита можливість, і ніякої етики до таких адвокатів, як Сижановський, я не відчуваю. Чому? Тому що, по-перше, Даніла Ляшчук, що відбулось, так, остання їхня прес-конференція, яка була начебто присвячена роті Торнадо і подіям 9 серпня, абсолютно не відповідає заявкам. От я продивився. Там було в основному, як ми любимо себе любимих, так, на майбутнє. Когось хотіли, тепер є відомості, когось хотіли взірвати в той день, так, от. Чомусь у нас великі юристи і адвокати вважають, що вони настільки потрібні народу, що буде народ плакати за ними, якщо їх взирнуть. Не вірю я в це. Що стосується Даніла Ляшука, він мені як син. Він спав поруч зі мною. Він виходив на завдання при мені. І звинуватити його в тому, що він агент з ФСБ, причому звинувачує людина, яка прожила життя, якому вже майже 60 років, звинувачує людину, яка нічого ще в житті не бачила, крім війни. Крім того, що він складав вірші, музику до свого репу. І він його таким чином топить. Як я бачу на подальше розвиток і чому це сталося? По-перше, за ці 2-3 дні вже відбулось дуже багато сварок з однодумцями, тобто доводять один одному те, що не було потрібно раніше, да? Доводять правоту, що хто винний, хто гарний, хто поганий з адвокатів. Таке враження, що не одна команда, а різні. Лебідь, рак і щука, це по Крилову буде. Я не бажаю нікому із тих владноможців поганого, я трошки би поправив пані Богуцькою в тому розумінні, що не антиросійські люди чи за Росію, а антилюдські умови. Бо є, можна і Грузія, і Америка, і Вірменія. Пан Руслан, там прийшов Руслан Сушко, можна відчинити? Ця влада сьогоднішня, яка є в Україні, це просто від дьявола, я називаю. Навіть не від людей. Не від людей їх обирали. Від дьявола вони прийшли і вони проти людства. Просто проти людства. Я не вважаю тому же спікеру того, той прес-конференції, та, піарщику, я не бажаю йому зла. У нього є внук, про якого він мріє, щоб він став колись командиром добровольчого батальйону. Він мріє це побачити. Але такий же внук і є Даніла Ляшчук. Я трошки розширю, познайомлю з ним, з його сім'єю, яка після його арешту постраждала його батько, який дуже хотів навіть приїхати вже після того. Він ярий комуніст, щоб ви розуміли, але вже хотів приїхати і воювати з Росією. Нещодавно, 14 числа, заарештували його брата. От просто взяли, заарештували, мама нічого не знає. Щоб ви розуміли, мама на сьогодні, вона як інвалід, вона майже не ходить на костилях. Так? І виживає єлі-єлі. І скажу так, оці заяви вимушували мене вже, я хотів їхати допомогти мамі. Але вже розумію, так переспав з тою мислю, що мені на кордоні, ну навряд чи я принесу тоді користь. Да, ще і будуть болівати, і, мабуть, і адвокати, і мої побратими. Тобто, навряд чи я дістанусь в Білорусі. От що накоїв бездар, на мою думку, бездар в юриспруденції Крижановський. Саме головне, він підмітив при словах, що Даніла Ляшчук являється
агентом ФСБ, пов'язав його з Сєвєром, з Саакашвілі, от той бред. Але підкреслив те, що він не колишній, я вважаю, колишній КГБіст не буває, він є працівником КГБ з радянських часів. Так от, тепер всім і адвокатам, і людям, які бачили його виступ, які вони вперто витирають зараз в фейсбуках, а то, що було в стрімі, воно залишилось, і у мене є його слова, щоб всі аналізували, що відбувається насправді. Дякую. Добре, дякую вам, так. Ну, до нас доєднався... і питання, хто є? Руслан Сушко, Руслан, а чому ж в центр, бо там просто камери, наприклад, на центр, всі камери, багато камер. Дякую, так. Вітаємо, Руслан Сушко, головний адвокат. Просимо слово, що ви нам принесли, які новини? Ну, по-перше, що стосується торнадо, я не знаю, вже вам озвучили чи ні, але є і добра новина. Виявляється, що не всі правоохоронці служать одному матіосу. Справа в тому, що коли Руслан Онищенко був доставлений до Білоцерківської виправної колонії номер 35, керівництвом колонії туди була викликана поліція, слідчо-оперативна група, яка приїхала, задокументувала все, що там було. І на сьогоднішній день я отримав повідомлення від прокурора. Ми заїжджали в прокуратуру тоді. Я вже отримав сьогодні листа, що за даним фактом Білоцерківська поліція внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікації частини 2 статті 365 перевищення влади представників правоохоронного органу, що супроводжувалось побоями і залякуванням потерпілого. То поліція написала заяву фактично на поліцію? На... Ні. Керівництво викликало поліцію, тому що Руслана привезли побитим, все це вже відомо, ми вже озвучували. Приїхала поліція за викликом керівництва установи, оглянула Руслана, взяла пояснення і внесла відомості до єдиного реєстру державних розслідувань. Тобто вона виконала те, що вона мала виконати. Тепер ми маємо до цього підключитися, зініціювати передачу цього кримінального провадження до належного органу досудового розслідування. І далі вже це вже серйозна ситуація, коли ми можемо вже якимось чином впливати законними методами на ситуацію. По-друге, я запізнився, прошу пробачення, але я зараз був у Верховному суді по іншій аналогічній справі. Це бійці Айдару, які також є нашими підзахисними. І орган досудового розслідування, та ж сама військова прокуратура, один в один, матеріали кримінального провадження, як під копіркою написані, що по айдарівцям, що по тернадівцям. Щоб було зрозуміло, в чому там проблема. Справа в тому, що свого часу бійці торнадо вчинили блокаду незаконному переміщенню потягів, все про це знають. Це було голосно, шумно, відверто і публічно. Неподалік від них базувались айдарівці, які військові. Вони і мислили як військові, вони не стали робити блокпостів, вони просто взяли, підірвали ту залізницю і все. І одночасно стали ворогами народу. Що торнадо, що айдарівці. Одночасно розпочаті кримінальні провадження. Там вирішили. Не народу, уточняю. Влади. Да. І там сьогодні вирішилось питання щодо зміни підсудності, оскільки так звані військові прокурори, як вони себе називають, да? Тобто банформування це, бояться їздити на Луганщину в суди, і за півтора року судового процесу жодного разу жодний військовий прокурор в суд не приїхав, бояться, адже вони учасники бойових дій. І тому вони просять кудись подалі, але там, де свої суди. Ну, нічого у них не виходить. Там трошки позиція наша краща. Що стосується торнадо, я хотів би попросити, справа в тому, що останнім часом у зв'язку з цими подіями, можливо, я не виключаю того, що наші вороги і ставили за мету не тільки знищити айдарівці, це як програма максимум. Я переконаний в цьому, що наших хлопців мали би вбити, або принаймні зробити такі умови, коли б вони вже б не викарпкувалися звідти. Але ще й внести в наші ряди якийсь роздрайв, суперечності і так далі. І перші паростки цього ми вже побачили.
Тому я би попросив, це дуже серйозне питання. Справа в тому, що зараз ми маємо консолідуватися. Я розумію, що не всі підтримують ту чи іншу позицію. Не всі можуть там поважати чи не поважати торнадо. Справа далеко не в торнадо. Торнадо – це всього-навсього зараз 8 бійців, які знаходяться під варту. В принципі, з точки зору історії або вічності – це ніщо. Вони сьогодні є, завтра немає, як і всі ми. Справа в цій проблемі, яка породилася з цією справою торнадо. Ми бачимо, що визріває клан недоторканих, ми бачимо це свавілля, яке зараз, ви розумієте, я вчора виклав, ми з Миколою Володимировичем вчора були, у нас є ще один підзахисний наш, це працівник слідчого ізолятору, якого підозрюють у змові з айдарівцями щодо вчинення торнадо. Щодо вчинення цих начебто неправомірних дій, які вчинили торнадівці з метою, як там Матіо сказав, вчинення протиправних дій, виконуючи замовлення будь-яких політичних партій, да, чи політичних сил. Хлопець, не розповідали, ні? Ні. Дивіться, що відбувається. Людина, яка 2 місяці тому чи 3 місяці тому влаштувалася на роботу в слідчий ізолятор, знайшла роботу по об'яві. Тобто, нічия, нікому нічого не занесла. Влаштувалася на роботу молодшим там якимось на найнижчі посади. І цій людині інкримінують, що вона вступила в змову, і вона вступила в змову з криміналітетом, і з керівництвом, і швенділась по СІЗО туди і назад, як вона це могла робити. Ми вчора пішли на побачення з цією людиною. У нас є договір, ми надали працівникам поліції, це він утримується в ізоляторі тимчасового тримання, що є незаконним так довго тримати, але тримають. Їм вже закон написаний. Нас не пропустили. Я виклав це на своїй сторінці. Ну, варіантів було 2. Або йти на конфлікт, але ж конфліктувати з шлагбаумом це якось безглуздо. Або таким чином задокументувати і викласти в засоби масової інформації. У вас немає дозволу слідчого. Поспілкувався я з тим слідчим, він не слідчий, він прокурор військовування. Ми домовилися, що в понеділок ми йдемо, і я повідомляю всіх наших колег, оскільки я вже домовився за себе, а оскільки ми усі разом захищаємо всіх цих людей, то давайте в понеділок узгоджуємо час і йдемо знайомитися з матеріалами кримінального провадження, те, що ми маємо побачити, в понеділок разом. Провадження знаходиться у військовій прокуратурі на Лесі Українки біля цього нашого адміністративного суду. Окружного київського військового округу. Що воно там це провадження робить, невідомо. Да. Ну, якщо можна питання, так? Да? Да. Добре, а скажіть, а якісь пропозиції від міжнародної справової спільноти вас доходили на допомогу, на співпрацю від когось там, можливо? Ну, розумієте, якщо ми беремо кримінальний процес, ну, нам як саме в процесі, допомоги не потрібно. Ми виклали все, що ми можемо викласти, всі порушення ми виявили, ми виставили на суд. У нас же питання не в тому, що ми не можемо справитися з цим провадженням. Ми можемо. Але питання в тому, що суду немає. Ну, тому що вже не нам допомога потрібна, це вже державі допомога потрібна. Розумієте? Тому пропозиції щодо допомоги, ну, я вам скажу, я не розумію, в чому, наприклад, мені може бути надана допомога, як саме захиснику, адвокату у кримінальному процесі. Тепер допомагати до якогось суду про прав чоловіка людини. Це і є, пропозиції такі є, і певні люди, я не буду їх озвучити, я думаю, що це не потрібно. Ну, тобто є, так? Да? Є люди, які вже збирають, акумулюють інформацію, збирають, готують. Чому? Тому що не можна, знаєте, як той Козьма Прутков казав, що то об'ятне-об'ятне, ми не можемо охопити всі проблеми. Тому є люди, які вже готуються підхопити цю справу далі, по Європейському суду, там, в міжнародних інстанціях. Такі люди є. Ще по подіям вчорашнього дня. Вчора з колегами, з Федоровою та Гайдамаченка, ми поїхали до Білоцерківської виправної колонії номер 35. Ми хотіли попасти до Аніщенка
комбату попасти, написавши заяви, надавши всі документи, договори, ордера, свідоцтва. Нас, скажімо так, проводили по коридорам, ну, десь 1.5-2 години ми ходили, потім після чого нам сказали, ми вас до Аніщенка не пустимо. Чому? Чому? Це дуже така цікава ситуація, посилаючись на те, що треба дозвіл апеляційного суду міста Києва. Це взагалі жах. І елементарно володіють вимогами кримінального суду. Елементарно. Після чого я попросила, щоб на заяві, ну якщо ми, у нас дебати йшли хвилин 30, ми пояснювали, що є закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність, ми пояснювали, що є кримінально-процесуальний кодекс України, а нам пояснювали, що потрібен дозвіл апеляційного суду міста Києва. Після того, що, ну, розуміючи про те, що... Дозвіл на зустріч з вашим позапізахисним? Так. У нас є договір, у нас є ордер, у нас є свідоцтво, у нас є заява. Всі документи оформлені належним чином. Нам повідомили, йдіть до апеляційного суду, беріть дозвіл і ви тоді прийдете до свого підзахисту. А хто це казав? Це начальник Білоцерківської виправної колонії. Звільніть нахрен. Ще хочу додати далі про те, що коли ми вийшли, да, то ми викликали співробітників поліції, ми написали заяву про кримінальне правопорушення щодо перешкоджання діяльності адвокатів посадовими особами. Поліція приїхала, але так, ну, довгенько вона їхала, але вона все-таки приїхала, прийняла на, від нас заяви, і ми будемо далі бачити, як будуть розвиватися події. Але ми знаходилися під Білоцерківською колонією з 9 ранку до 1:30 дня. Добре. Так. У мене питання касаємо все-таки Макса Глебова, як його состояние, тому що я задав вопрос. А ви сказали, що ви являєтесь адвокатом Макса Глебова. Так. Ну, на сьогоднішній день, як його состояние, тому що була предыдущая прес-конференція, ви сказали одно. На сьогоднішній день, як його состояние? Значить, я їздив до нього давненько, це вже ще тоді, коли я повідомляв, але я маю зв'язок з керівництвом колонії. І щоб було зрозуміло, є люди, з якими я ще служив, коли був в строю. Тобто я довіряю цим людям, які там працюють, і впевнений, що тим більше там є люди, які пішли війну і так далі. Тобто не всі негідники, є нормальні. Тому мені повідомили, що динаміка лікування позитивна, травми загоюються, потихеньку розправляється та легеня. Трошки ускладнення в тому, що він же малий худий, у нього немає тканин цих, щоб підтримувати. Тому, може, воно і переламалося, бо інші хлопці, вони накачані, там є м'язи, все, а цей ходив, то йому переламало, то воно і важко загоюється. Але на сьогоднішній день ми вже там накупили цих кульок, щоб він розробляв легені. Ну і попросили, я, до речі, щойно отримав цю інформацію, прохання, передати дві кімнатні антени для них. Просто антени, бо Т2 приставки є, а треба антени йому, і щоб вони дивилися телевізор, ну, чи це забезпечили. Ну, тобто потихеньку він виходить з того стану, жити буде. Дякую. Може питання, так? Чи потрібно, у нас є волонтер Лілія Сульманова, яка збирає гроші. Лілія, чи потрібно гроші тебе зараз на торнадо? Скажи, будь ласка. Потрібні дуже серйозно. Бо, ну, грошей вистачає, але впритик. Будьте, будь ласка, ви бачите, може камера направлена на центр, так, будь ласка. Добре, грошей, це важливе питання, я хочу далі. Поки вистачало, але дуже-дуже економлю, бо потрібні ліки, потрібен одяг, потрібне взуття. Нічого їм в тих камерах, які були, навіть ті, які залишились в СІЗО у Кенівському, нічого з тих камер не передали. Якщо передали, то якийсь модуль, який не потрібен нікому. Взуття, все, що у них було, все залишилось в камерах, порозтаскано, його нема. Ні ті, які сидять в камерах, ні. Забрали, я знаю, що забирали одяг їх, але їм не повернули. Про це сказав Ілля Холод, як був суд, що йому не повернули одяг.
нікому не повернули одяг, нічого не привезли. Торнадівці всі були одягнені, у всіх було взуття, у всіх було все, що потрібно. Зараз нема нічого, нема елементарно ліків, нема. Постійно потрібно. І от зараз Руслан Сушко сказав про того в'язня, який сидить в ДТ. У мене тут же визрів план. Я сьогодні, от зараз, після цього, якщо я дізнаюсь прізвище і по батькові, я поїду в ДТ і хоч щось йому передам. Я не знаю, йому передають щось чи ні. Він теж попадає, якщо цей хлопець стояв за торнадо, він теж попадає до наших. Тепер, гроші потрібні, ну просто потрібні. Добре, якщо ти проти, я не номер картки в себе в тексті, в стрімикові, да, і ти будеш розбирати гроші, як завжди. Ще одна проблема є маленька-маленька. Зараз, оскільки я раніше їздила тільки в СІЗО, зараз приходиться їздити і в Бучу, і в Білу Церкву, і в Мартусівку. На машину, якщо є у когось допомога машиною, бо витрачатись просто не вистачає. Добре, ну ми все почули, по номер картки, допомагайте Лілії Сулейманова, я за неї ручаюсь, це людина поважна і... Ну, не поважно, але не мені, хлопцям. Так, там вопрос адвоката. Скажіть, будь ласка, щоб багато людей знали, очередной суд, якого числа, якого місяця, можна більше людей присоединились именно... Руслан, я коротко сейчас. 17 вересня. Дивіться, це по тому суду, який головний, так, що розглядається в апеляційному суді. Ми хотіли повідомити громадськості про те, що ми подали заяви про вчинення кримінальних правопорушень. По факту незаконного затримання, вони їх затримали. Незаконно. По факту незаконного позбавлення волі. Є право, кримінальний кодекс чітко визначений. Перевищення службових повноважень, зловживання, підроблення документів, незаконне притягнення до кримінальної відповідальності, бо повідомлення про підозру, їм вже повідомили, це перша стаття притягнення до кримінальної відповідальності. Оці документи ми подали. Подали скарги на бездіяльність Генеральної прокуратури. Бо ви знаєте, що вони ніколи не вносять відомості в ЄРДР. Тому оці суди, ми будемо вам повідомляти, що ви допомагали нам, приходили в суд і таким образом тиснули на їх у законних, будемо так, у законний спосіб, щоб вони приймали законні рішення. Друге питання. От ми вчора зустрічалися із дружиною нашого підзахисту, це Рожко. А якого числа буде суд очередного? 17 вересня. Да. Якщо буде. Бо суді... А як же їх суддя позбирає докупи? Суддя ж їх там не сажав? Русик, ну підожди, не про це зараз. Дивіться, тепер вчора нам передала рішення, ухвала Печерського районного суду, що нашого хлопчика цього Рожкова заарештували без права застави на 60 днів. Такі ж точно статті, як і в наших підзахисних, Руслана і інших. Масові заворушення супроти працівникам правоохоронного органу. І саме головне стаття, дивіться, погроза 345 та щодо працівника правоохоронного органу або насильство. І четверту статтю інкомінули, частину четверту, ви представляєте? Яка передбачає від 7 до 14. Тобто, це ж такі статті і в наших підзахисних, я маю на увазі Руслані. Тому ми зараз будемо підготуємо апеляції, клопотання про відновлення сроку, оскільки пройшло сроки. І тоді це буде відкритий процес. Ми вам повідомимо, ми повинні теж прийти в апеляційний суд, щоб ми... Да, обов'язково це не синідництво. Дивіться, я вам демонструю це ухвалу Печерського районного суду. Суддя елементарно теж не володіє юридичною граматикою. Чому? Дивіться. Називаю. Обґрунтованість підозри, пише, коротко. Якщо можна коротко, там, да, коротко, да. Підтверджується доказами, протоколами допиту свідки. Пане суддя, протокол допиту – це не доказ. Відкрийте статтю 84. Це процесуальне джерело докази. А докази і процесуальне джерело докази – це різні юридичні поняття. І несуть різні юридичні наслідки. Виникає записання. Тоді скажіть, будь ласка, чи ви застосовували статтю 94, оцінка докази? Чи перевіряли докази з точки зору належності, допустимості, достовірності? Ні, бо ви цього не знаєте, що таке докази. Оце така ухвала. Тому ми напишемо і про це будемо говорити. Можна ваш коментар? Так ви просили слово? Я, власне, хотіла, щоб моя колега щось сказала, Гадімаченко Тамара, бо вона... Будь ласка. Я хочу звернутися назад трошки, стосовно Ляшука Даніїла.
А справа в тому, що він зараз перебуває в Бориспільській колонії виправній номер 119. А саме цікаве те, що він знаходиться в тій камері, де табличку зняли, карцер саму, і повісили тимчасовий слідчий ізолятор. Тобто умови перебування у нього дуже погані. А сам, вибачте, туалет, він не огорожений, тобто відкривається в будь-який момент двері і все видно, якщо людина що-то там, ну, що-то захоче. Скільки людей в камері, ну, скільки коїв в камері? Що? Скільки коїв в камері, ну? В камері я не буду казати, тому що значить, коїв, я не знаю, але мені кажеться, що одна. Крім того, саме основне те, що він перебуває в одиночній камері. Тобто, ви ж самі розумієте, що відповідно до правил, ну, в карцері може перебувати не більше 10 днів. Я не розумію, назву в карцері, вибачте. З 9 серпня, вже на сьогодні у нас... Кінець серпня, тобто він перебуває в одиночній камері, тобто це вже з тортури. Тому якщо вже якимось чином можна допомогти йому, я не знаю, з нашої сторони все зроблено для того, щоб його поліпшити умови. Тобто, коли ми подавали клопотання ухвалою від 28 серпня 2018 року, зобов'язали прокуратуру Бориспільську перевірити умови його утримання. На сьогодні у нас немає ніякої інформації про те, щоб його перевели в іншу камеру, де більш ліпші умови утримання. Все? Все. Дякую. Я не це хочу прокоментувати зараз, а ще попередньо адвокат казала, що її не пустили до Руслана Аніщенка. А скажіть мені, пожалуйста, а чим це відрізняється від того, що Денісову не пустили Калибу Сенцову? Вот мы критикуем в России, все так плохо. Нашу Денисову не пустили к Сенцову. А чем лучше то, что нашего адвоката не пускают к бывшему комбату батальона Торнадо? Добровольцу, который пошел защищать Украину. Не Россию, заметьте, Украину не пускают. А теперь я еще хочу остановиться о ФСБ конкретно. И думала говорить, не говорить об этом. Ну, если вот так вот ситуация заходит, да, наверное, нужно об этом сказать все-таки. Речь идет о том, что Руслан сказал, что вот связывают, я же не была на вот той пресс-конференции, да, о которой сейчас в принципе идет речь, о том, что связывают одного из бойцов с ФСБ, с Северионом Дангадзе, с Михаилом Саакашвили, с ФСБ в принципе, да, так вот. По Северу тоже, вы знаете, был суд закрытый. И мы все думали, почему. Даже я лично ездила к маме Севериона говорить с ней, чтобы она поговорила с сыном, чтобы тот настоял все-таки на открытом суде. Потому что любые факты, которые потом могут быть вытянуты и сфальсифицированы, доказать будет практически невозможно. Потому что все находится под грифом «секретно». Так вот, Северион Дангадзе обвинялся по своим связям с ФСБ, и вы помните, по деньгам Курченко, да? Так вот, его связи с ФСБ, оказывается, шли через некоего Александра Дынника, друга Курченко. И якобы эти деньги шли оттуда. И вот теперь самое интересное начинается. Александр Дынник, который был признан нашей прокуратурой агентом ФСБ на территории Украины, создал предприятие благотворительное, куда перечислял деньги для нашего СБУ, агент ФСБ, для нашего СБУ, которая строила бесплатное жилье в Хмельницкой области для работников СБУ. Документы на это строительство, подписывал родной брат Валерия Гелитея, который сбежал из Иловайска, оставив там наше войско, и который сейчас руководит охраной нашего президента, а вот этот самый родной брат, который подписывал документы за деньги ФСБ для строительства домов для СБУ, является начальником СБУ Закарпатья, и он лично руководил высылкой Михаила Саакашвили, помните, когда его за волосы хватали и вытаскивали,
из Украины в Польшу. Вот это то, что мы можем сказать, вот то, что я предварительно говорила, что от 91 года и до сих пор вся наша власть, это агенты КГБ, которая уже трансформировалась в ФСБ и ГРУ. Вот это вот все одна и та же масса, которая международное просто... злочинное угрупование. Да, как бы я написала статью, кто управляет Украиной. Кооператив «Озеро» или СДПУО. Вот это самое СДПУО. Вот, вот сейчас чего Медведчук-то вылез? Именно потому, что уже все, уже скрываться стало невозможно. Уже нужно все вот так вот переиначить. Понимаете? То есть действительно всех наших патриотов, которых решили в кавычках наша власть вот это утилизировать в войне, а Россия, в свою очередь, утилизировать весь свой непотреб в этой войне. Понимаете? А и наших патриотов. Наших патриотов. Почему? Потому что Майдан кто сделал? Майдан, революцию гидности. Ведь было два события одновременно, в одно и то же время. С одной стороны, это был государственный переворот. Луценки, Порошенки, Аваков и так далее. Все, кто это совершил. А с другой стороны, снизу, Пашинский, да, а с другой стороны, снизу, это была революция достоинства. Вот чтобы этого не повторилось, все те, кто был снизу, и кто мечтал о смене не только Януковича, а о смене системы, чтобы их уничтожить, чтобы система осталась. Лица могут меняться, система должна для них остаться приемлемой, чтобы никто не понес ответственности. Я вам скажу, понесут. Ответственность понесут все, каждый из них, ни одному не удастся уйти. Спасибо. Хотите, я вам зачитаю просто одну фразу? Получается, слово за слово выказывает. Да. Просто да, по вашей коллеге. Да. Ну, как бы, да, из контекста того, что вот по поводу... Агентов, это такое дело, я как бы, стосовно наших агентов, наших агентов, це, стосовно начальника Тюрківської колонії, що дуже нам сподобалось, що коли ми все ж таки виходили, нам відмовили в побаченні, то запросили, щоб він на цій заяві написав, чому саме нам відмовлено в побаченні. Ну що він, собственно говоря, і розписався, як я вважаю, в особистій глупості, що він відсутній суди апеляційного суду міста Києва, за яким, але ж за яким рахується ув'язнений Онищенко. Ну, це я взагалі, тут можна казати багато стосовно цього, що він підписався, що, тому що він, по-перше, не знає законодавства чинного України, по-друге, все ж таки він визнав, що рахується він за апеляційним судом міста Києва, але чому він знаходиться... Ви уявляєте, навіть ну, особа не може зробити висновок, пише, що рахується за апеляційним, а чого ж він перебуває у вас? А що він перебуває там, нам такі не... Але все ж таки він на законних засадах там перебуває. Задіма, як ти казав, треба виганяти близько, щоб там не було. Звільнення з посади і з лишенням всяких права на земельні посади. Ну, все життя. Ви просто, він розуміє простих, я розумію, що не можна бути лічним, а він не розуміє. Не розуміє. Викликали поліцію, написали заяву, і я думаю, що буде ще одна заява стосовно... Знову ж таки, це зі справи Айдара. Але вони об'єднані єдиним, зараз ви зрозумієте. Це я зачитаю фрагмент з клопотання так званої військової прокуратури щодо необхідності зміни місця суду, да? Підсудності. Так от, крім того, цивільне населення Луганської та Донецької областей негативно налаштовано відносно працівників добровольчих батальйонів, ну, зокрема батальйону «Айдар», через масові факти насильницьких і майнових злочинів відносно цивільного населення у період 2014-2015 років. Да? Айдар – це не добровольчий батальйон, це Збройні сили України. А Торнадо – це не добровольчий батальйон чи рота. Це підрозділ міліції. Розумієте, вони навіть ці придурки навіть цього не розуміють. Тож іншого слова немає. Але розумієте тему, мотив, так? Да? Відголосок цього, да? Другий план, що добровольчий рух заважає. Ну далі вже йдуть шедеври. Крім того, да, в той же час це прокурор пише суддям Верховного суду. Юрист пише юристу, начебто юрист пише юристу. В той же час, за оперативною інформацією, потерпілі, які мають значний авторитет у суспільстві, згуртовують навколо себе негативно налаштовану до представників добровольчого руху, зокрема батальйону «Айдар», частину цивільного населення, для подальшого залучення вільними слухачами під час проведення судового розвитку. Маячню таку чули коли-небудь? І отакого 15 актів. Рівень розвитку, шкільна програма. Отак. Вони не розуміють, що вони пишуть. Якщо що, якщо зараз, от я вам це взагалі шедевр. Чому зачитую? Це однозначно, це таке ж саме, що і «Айдар», і «Торнадо».
Я взагалі їх треба було разом зігнати публіку. Да. Відповідно, так, 23.08.2018 року до головної військової прокуратури, Генеральної прокуратури, вездесуща військова прокуратура, все туди стікається, як в помойку. 23.08 до головної військової прокуратури надійшов лист, це ж основний доказ у прокуратури, надійшов лист управління карного розшуку ГУНП в Луганській області щодо необхідності вжиття відповідних заходів в стороні обвинувачення для попередження тиску на суддів під час розгляду кримінального провадження. Відповідно до вказаного листа УКР ГУНП отримано підтверджену інформацію стосовно обвинувачених, згідно з яких останні мають наміри за допомогою своїх впливати і так далі, тому подобається. Оце розвиток. Руслан, оце... Руслан, ні, хватить дурниці, ми це не дурниці, це ви що розуміли. Ні, пишуть, оце дурниці, отаке в головах дурниці, і це таке вони виставляють як докази. Оце вся справа така. А тут я можу озвучити, це відкритий процес. Дурниці, не знаю, до всіх. Дякую всім, хто приїхав, адвокатам, журналістам. Пане адвокате, от що ще повинна зробити громадськість? От ми, журналісти, громадськість, що допомогти вам, а хлопцям окремо торнадо, зробити ще запити якісь там, чи акції, чи що ми ще можемо зробити, щоб допомогти, щоб хлопці звільнили або покращити їх життя, ну, вже не життя, точніше, їх існування за ґратами. Дивіться, ми дивіться, зараз одну хвилину. Будемо дивитися, вибираємо головне, а потім все другорядне, бо якщо все будемо, сили не хватить, бо їх же ж багато, а нас... Не зовсім, хоча нас більше насправді. Тому дивіться, будемо акцентувати на головному. Перша у нас пріоритетна справа – це 17 вересня. Ми будемо наполягати, щоб негайно був відкритий судовий процес. І ми хотіли б, щоб підтримали. Це перше. Друге. Поширення, тобто освітлення преси, да. Освітлення преси. Ваше завдання тільки по більше освіти. Більше говорити, щоб всі читали і бачили це. Ми... Завдання адвоката по-справжньому, я вам скажу, що це написання процесуальних документів. Бо, як один суддя казав, говорить, слово сказане в суді, це содрогання воздуха. Чим більше ти написав, вони повинні реагувати на кожне написане. Наше завдання – побільше написати процесуальних документів, щоб ці всі реагували. І тоді вони, якщо вони пишуть зворотні, вони документують свою дурню. Оте, що написала ось Світі, написав оцей типа начальник виправної колонії. Це ж дурниця написано. Тому ваше завдання – це тільки. І підтримують нас отіх... ситуація, коли будуть судові провадження по інших справах, це з'явилася. Оцю ж справу ми вб'ємо взагалі, оця, що зараз з'явилася. Бо там, крім провокацій, про штучне створення, так би мовити, доказів, більше нічого немає. І тому вони і працівники в СІЗО позакривали, там деяких, які ми вам повідомляли. Ну ось так. Хто ще може щось, якесь прохання до громадськості? Зможе по черзі? Звичайно, підтримка преси – це дуже велика, це дуже важливо, тому що оскільки на даному етапі процесу ми ще не добилися, щоб він був відкритий, але все ж таки, я думаю, що це станеться, то, звичайно, ваша підтримка буде важливою. І не тільки у цій головній справі, а ще будуть вже подані заяви, інші будуть відкриватися справи того, щоб ви супроводжували цю гласність, надавали і іншим кримінальним провадженням, які будуть впливати з цього, з цієї основної справи. Тому дуже важливо. Ну і, звичайно, збір коштів для підтримки торнадівців, бо... Можливо, підтримка не тільки преса, а ще яких народних депутатів нормальних, таких, можливо, там когось ви запрошуєте до справи там. Ну, якщо така нагода є, Тимошенко приїжджав, знає, підтримував, да, Семенець Семенченко приїжджав, Соболєв. То, звичайно, це було це дуже потрібно, важливо, так, потрібно, так? Звичайно, тому що щоб могли взяти на поруки і якось підтримати хлопців, так? Добре. Я хочу сказати, дозвольте коротенько, щойно мені позвонили, Верховний суд ухвалив відмовити військовій прокуратурі у тій дурні, яку вони просили. Тобто це перемога маленька? Ну, чергова. Ура! Маленька, ну перемога. Так. Але довго вони там були в нарадчій кімнаті, я не дочекався, зараз позвонили. Рішення справедливе і дуже корисне для нас. Ура! Це перше. По-друге, я вже так закінчу, щоб ваша підтримка, вона вкрай необхідна. Вона необхідна і нам, бо нам також треба десь брати натхнення і сили. Чому? Тому що виснажуємось дуже серйозно. Тому підтримка людей і для нас також важлива, не менше, ніж для хлопців. Для хлопців однозначно вона важлива, оскільки хоч якось вони інформацію все одно отримують через нас, через
ну, якось через засоби масової інформації, через інших людей, з ким вони спілкуються, вони відчувають підтримку і їм легше перебувати в одиночних камерах. Вони всі сидять в одиночних. Да. Чому? Тому що, я вам скажу, в перший день після 9-го, після тих подій, психоемоційний стан був у них дуже поганий, аж до суїцидальних якихось там думок. Тому ваша підтримка, ваша робота – це дуже серйозно. Це по-перше, по-друге, вода камінь точить. Ми змусимо чиновників робити свою роботу законно. Добре, питання можна? А до хлопця пускають рідних, там, дружин, матерів? Ні. Вони в одиночках сидять. Взагалі, це нікого взагалі, так? Це рідних, рідних не пускають. Нікого. Холода привезли на суд. Я не знаю, як його привезли, але привезли. Привезли Махо. Таким складом, що ну, Іловайську точно можна було б звільнити. А може ще й щось там поруч. Привезли того Холода. Не зрозуміло як. Він скаржився на умови утримання. Вони, звісно, що вони витримають, це ясно, але їм створюють умови такі, щоб їх зламати. Для того, щоб вони не зламались, ми їх мусимо всі підтримати, в тому числі за допомогою громадськості. І друге прохання, знову ж таки, отут розкардіяж, який виникає в соціальних мережах, там, в засобах масової інформації, треба припиняти. Ми потім перелаємось, коли наведемо лад в країні. А поки що треба триматися купи і треба єднатися, незважаючи, можливо, на різні позиції. І це також від вас залежить більше, ніж від кого іншого. Добре. Вам слово? Так, нам необхідна допомога. Да, саме, навіть на прикладі вчорашньої події в Білоцерківській виправній колонії, да, дуже порушуються права адвокатів, да, порушується право на адвокатську діяльність. Постійно привіз до якоїсь колонії, чи в Бориспільській вже більш-менш нас нормально пускають, до Білоцерківської ні, порушуються права, тому ми просимо, щоб ця інформація розповсюджувалася про те, що йде безпреділ у посадових осіб, про те, що неможливо запити пишеш. Строки дуже сильно порушуються, але ми знаємо, що відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, відповідь на адвокатський запит надається на протязі 5 днів. На сьогоднішній день взагалі не надаються запити, потрібно по декілька раз писати. Тому б хотілося б, щоб вся ця інформація також розповсюджувалася вами і в СМІ, і щоб, можливо, Міністерство юстиції України якісь робило висновки, да, і якісь були дисциплінарні, якась була дисциплінарна відповідальність до посадових осіб до звільнення, щоб вони розуміли, що порушувати закон неможливо, закон один для всіх, є верховенство права. Тому це є таке питання. Також відкритий судовий процес. Це є головне, тому що повинні люди бачити. Вони повинні бачити, слухати, що насправді проходить в залі судового засідання, коли проходить суд над торнадовцями. Бо це є дійсно є безпреділ, і потрібно, щоб люди бачили, країна бачила і розуміла, хто є справжній герой, а хто є зрадник. Тому це ми тільки на вас полагаємося. Прокоментую. Саме цього сьогодні зібрав. Ну, я попросив журналіста, пропав, приїхав Аким Інтересним, ми подякуємо, цей наш ізвісний ютубний блогер. Приїхав Серега Новіков. Серега, привіт. Ілля Сулейманова. Приїхав Володимир. Володимир Кірус теж знімає зараз. Тобто журналісти, ми робимо все, що можемо. Я нашого знімаю, буде стрім в Ютубі, в Фейсбуці. Ми робимо те, що можемо. Ми підтримуємо так, як можемо. А основне вже залежить вже від громадян, від активності громадян, від їх небайдужості. Тобто я роблю все, що можу, і також всіх закликаю до цього робити все, що можливо. Дякую. І слово, якщо можна, Ліза Богуцька потім буде. Так. Ліза хоче щось прокинути, бачу по глазах. Так, так. Ні, це пару слов буквально останнє. Я хочу обратиться ко всем абсолютно журналістам, адвокатам і порядочним прокурорам, і там к двум-трьом порядочним суддям, которые есть на всю Украину. Все, что у вас есть, все материалы, которые у вас есть, против этой, против попередней влады и так далее, все храните. Потому что эти, когда будут дергать когти отсюда, будут палить все, будут топить все,
будут уничтожать все материалы, которые так или иначе могут повлиять на их судьбу в дальнейшем. Поэтому все будет зависеть от того, что вы сумеете сохранить. Да, ну, Маша, я теж хотіла це сказати. Да. Все, друзі, всім дякую. Ще раз знаємо, допомагаємо разом один одному. І журналісти до співпраці запрошую за мною з Акімом. Ситуацію, бо це ми спеціально збирали з хлопцями такі от альтернативне телебачення і робимо спротив з нашому проплаченому українському телебаченню. Тому збираємося, робимо такі інформаційні поводи от, і показуємо правду, як вона є наживо. Дякую всім адвокатам, дякую всім колегам-журналістам. І все, друзі, до зустрічі в ефірі. Пока. До 17 числа. Так, да, рік сніданок. Всем спасибо. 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 Спасибо.